Доброго дня, потеревенимо за життя в Данії. Зараз в Данії виборчі перегони серед різних партій за місця в комунальних радах. По типу наших виборів місцеві органи влади. Більшість плакатів має фото та ім'я кандидата і назву політичної партії. Після прогулянки містом мій маленький син поставив мені такі запитання. А що за білку теж можна голосувати? Ось після цього плакату. Він також пізніше, коли ми гуляли, дійшов висновку, що за автобус теж можна голосувати, бо автобус був теж зображений на плакатах наряду з портретами інших кандидатів. А ще цього року деякі партії випустили плакати українською мовою, бо українці це одна з груп іноземців, яка представлена дуже широко в Копенгагені. Отакі новини. Голосуємо в Копенгагені. Гарного дня!